Та якісний волейбол. Подає Сергія і ейс. Янчук допасовує на Шаповала. Він на завершенні з другої зони. І це блочу. Планове виконання на доведення 24. Рябов допасовує на Дмитра Шаповала. І так ми вже відзначали Дмитра Шоркіна. І там Іван Кривобок також не дуже. Доведення від Гандзія не дуже таки вдале. І м'яч доведений від Штерика. Рябов допасовує у четверту. Янчук. Потужна атака у виконання. І відмінна передача. Потужно. Янчук на доведенні. Рябов допасовує на Велецького. І перше від нього. І що? Все ж таки Прометей піднімається. М'яч у захисті. Атака від Рябова. Класної боротьби. І дійсно команда продемонструвала, що саме вони є наразі лідерами. З рахунком 0-3. Ну і все ж таки здобули звитягу над збірною Ю-18 у вольовому поєдинку з Рах. Доведення від Гандзія. Білюк допасовує на Ухмана, пробиває Артемій Корней. Подає у Янчука. Рябов допасовує на Велецького. Макс сідає дуже солідно. 20 ейсів у нього загальних у чемпіонаті. Пробивати. Штерик на доведенні. Рябов допасовує на Дмитра Шаповала. І чок. Подає Гандзій. Яка відмінна подача, і це ей. Ува, задню лінію піднімається м'яч у захисті Прометей. Олексюк буде відповідати атакою з другої зони. Плани рух Штерика, він на доведенні. Рябов допасовує на Едуарда, і він завершує. Розіграш продовжується. Рябов допасовує у четверту. Янчук прошиває. Захист від Рябова. Штерик допасовує на Янчука, він прибуває за четвертою, і це чергове очко. 17-0-0, нас очікує дуже цікавий двобій між юридичною академією та епіцентр Подолян та Прометей. Шаповал подає. На доведенні Туруїк, Білюк допасовує у центр, і атака від Юрія Павла на Артура, він пробиває за четвертий, блоки зустрічає. Ще одна спроба тепер буде вже від Горнбе. Сюка пробуває він вище блоку, але піднімається м'яч Тернополяна у захисті. Гандзій на завершенні за четвертої, і Туруїк на доведенні, Білюк знизу допасовує на Гандзія, він дуже елегантно. Штерика, Рябов допасовує на Едуарда, і все ж таки... Доведення від Гандзія. Білюк допасовує у центр. Захист від Рябова. Відповідь від Олексюка з другої. Потужно. І м'яч після доведення від Максима Турика. Білюк допасовує у центр. Юрій Паласюк змахує м'яч. Насідка Прометею. Білюк допасовує у четверту. Василь Ухман на завершу. Штерик на доведенні. Рябов допасовує на Дениса Велецького. Глядачі, долучайтеся і допомагаємо нашим ЗСУ. І це ейс. Білюк у центр. Прилітає м'яч через верхній трос. Білюк допасовує на Гандзія. Атака задню лінію. І подає. Доведення від Штерика. Рябов допасовує у центр. Велецький. Прометею. Макатуха на доведенні. Білюк допасовує у центр. Завершення. Рябов допасовує на Олексюка. Пробиває він. І... Вкорочує Паласюк. Янчук на доведенні. Рябов допасовує на Томіліна. І... Планер від нього, доведення від Ухмана, Білюк допасовує другу зону, там Артур Гандзій пробиває і... На доведенні Томілін, Рябов допасовує на Олександра, він пробиває захист від Макатухи, але хто ж дограється?